Ковалі спортивних талантів у Кропивницькому з професійним святом привітали провідних тренерів Кіровоградщини. За високі досягнення та вагомий внесок в розвиток спорту подяками та почесними грамотами. Влада відзначила більше десятка наставників. Це тренери з легкої важкої атлетики, плавання, веслування на байдарках, стрільби, бейсболу, волейболу, скелелазіння, тхеквондо та спортивної гімнастики. Зазначу, сьогодні на спортивній ниві Кіровоградщини з дітьми та професійними спортсменами займаються 150 тренерів, ще 34 після повномасштабного вторгнення несуть військову службу в складі Збройних сил. Наставники переконані, секрет тренерського довголіття криється в успішних результатах їхніх вихованців. Поза як примножувати спортивні здобутки України на світових першостях, готові до сивої старості. Найвища винагорода, коли спортсмен хорошо виступає. Стараємося хоча б попасти в збірну країни. Найвища ціль – це Олімпійські ігри. Мечта кожного тренера і кожного спортсмена. Вам надзвичайно великі слова подяки за те, що на спортивних аренах, на спортивних змаганнях всіх рівнів і міжнародних ви прославляєте Україну, ви через результати своїх вихованців ведете зовнішню політику українську, щоб весь світ знав, що ми країна мирних, талановитих, спортивних людей.